3 березня, 26 рік, сьогодні вівторок, і історія повторюється. Друзі, інколи отак на все дивишся, наскільки історія повторюється, і якщо нам десь здається, що якась подія нас обов'язково омине, якась подія не станеться, або якщо нам здається, що це буде не з нами, це нам тільки здається, тому що історія повторюється. Багато людей у світі саме в ці дні, 2-3 березня, залишилися в аеропортах світу і на своїх табло побачили напис «Виліт скасовано». Друзі, це боляче все, тому що Микола, я, Маріана, ми якраз були в такій ситуації. Друзі, ми чудово розуміємо, що значить не відлетіти з тієї країни, в якій ти перебуваєш. Ви всі знаєте, що канал мій був колись до війни тревел-каналом. І ось якраз туристична поїздка у Дубай у нас була в лютому місяці. Ми вилетіли 19 лютого, і нас застала війна в Дубаї. Тому ми чудово знаємо і розуміємо оцей момент, коли ти нікому не потрібний в країні перебування, коли за тобою не прилетить твій літак, за який ти заплатив у турі. І ви знаєте, коли оце все пригадуєш, стає моторошно. Але історія повторилася. Десятки, сотні тисяч людей по всьому світу. Які десятки? Сотні тисяч людей по всьому світу зараз застрягли в аеропортах. Індія, Делі скасовано всі вильоти. Сідней, Австралія, скасовано вильоти. Лондон сьогодні скасовано виліти, тому що Дубай, аеропорт Дубая – це величезний хаб. І люди транзитом пролітали, ви розумієте, пересаджувались на літаки. Якщо ти летиш із Сполучених Штатів Америки, наприклад, до Європи, ти в Дубаї пересаджувався і летів. Дубай – величезний аеропорт-хаб. І, наприклад, за 23-й рік Дубай обслужив 87 мільйонів туристів тільки за один рік. Тому це величезна цифра, це знаменитий аеропорт. До речі, ми знімали в цьому аеропорту відео, я так і не зробила через війну, треба буде це відео зробити, матеріали в мене є. І що я хочу сказати? Ви розумієте, що деякі зараз отак от руки потирають і сміються над російськими туристами, які застрягли в Дубаї. Адже Дубай – це їхня улюблена турпоїздочка, улюблений напрямок туристичний, да, Дубай. Там і нерухомості дуже багато скуплено, і на Палм-Джумейрі в тому числі росіянами.
Але давайте не забувати про те, що зараз там знаходяться і українські туристи, тому що я знаю, що на моєму каналі зараз люди пишуть, значить, поїздки невчасні, зараз не на часі, їздити кудись. Дуже багато українців, друзі, продовжують мандрувати і подорожувати. Особливо це стосується тих українців, які зараз перебувають в Європі. Так ось вони продовжують своє звичайне життя, і в тому числі туристичні поїздки. І в Дубай в тому числі. І зараз в Дубаї дуже багато наших співвітчизників. Вони не можуть вилетіти, як колись в 22-му році через війну не могли вилетіти ми. Момент істини настав. Списки відтворення. І шукаємо історичний плейлист, який для нашої сім'ї є початком війни. Для нас це ось цей плейлист Дубай ОАЕ, лютий-березень 22-го року. І зараз, друзі, ось цей плейлист. Зараз я вам покажу відео, яке зараз переглядається багатьма людьми. Творча студія мені це показує. Ось це відео. Так, повертаємо його на початок. Just fly away from here. What we gonna do? We need to talk to manager. Tomorrow our checkout, and we can't fly away. We can't fly away to Ukraine. What we gonna do? In our country Madam, now. I know it very well. You make the video. I know you YouTuber. I know you. I understand you. Just have sit. I will inform them. Okay. Okay. Have sit here. Okay. It's just a video. One day from our side, as of the moment, it's 860. $860 Yeah. or dirhams. Dirhams. 860 дирхам за один Ай-яй-яй. день. Здесь стоит Это номер. $300 номер. 860 дирхам за ночь? Да. Это And 235 24 hours. $235 за ночь. One day? This is one day direct rate. It's different from the travel agency. So that's what I'm saying. You can check with travel agency for the rates because we book through travel agency. Короче, от той компании, которой мы летели, Но она не выходит на связь. Все, пошли пока. Без сліз і без болю це відео дивитися неможливо. І от зараз його дивляться люди, і нещодавно там був коментар на цьому відео. Як добре мати гроші, ти ні від кого не залежиш. Ну, в такому плані, що якщо за тобою не прилетів твій літак, який ти проплатив, як за тур туристичний, то, мол, ти можеш поїхати в будь-яку точку світу за свої грошики. От я умнікам оцим, які такі коментарі писали, я хочу вам сказати, що квитки на літак з Дубаю завжди дорогі. От дивіться, Сідней, Австралія, скасували тури, але там можна вилетіти економ-класом одне місце 4,5 тисяч доларів. Або 4 тисячі доларів, або 5, дивлячись на які авіалінії. Оце вам, будь ласка, такі шалені гроші. Коли ми перебували і нам треба було відлітати,
з Дубаю, ми ж не могли вилетіти, і нас взяли до себе українці, волонтери по духу своєму. Да? Ми перебували декілька днів у жінки, і потім нас волонтери за свій кошт посадили на Емірейтс, і ми вилетіли із Дубая в Варшаву. Тому що в Україну ми ж не могли вилетіти. Аеропорти закриті, війна почалася. Розумієте? Нам прийшлося вилітати в Варшаву і там жити 2 місяці. Потім ми повернулися в Україну. На Пасху ми повернулися. На Великдень 22-го року ми повернулися додому. Так от я про що кажу? 3 березня – це якраз у мене величезні спогади, як ми тоді летіли з Дубая в Варшаву на Емірейтс. Це була вперше така поїздка, тобто політ на Емірейтс. Самолетик Эмирейтс, ночное небо со звездочками. Я этого не знала. Так красиво. І знаєте, доля тоді так цікаво з нами пошуткувала. Ми ж на Експо планували, і ми побували на Експо. І ми в той день, коли ми були на Експо, у мене плейлист, там 3 відео. Так от, коли ми були на Експо, ми ж хотіли попасти в салон, в павільйон самої компанії Emirates. Мар'яна дуже мріяла, тому що там дуже цікавий був павільйон, і ми хотіли туди попасти. Ну і через величезні черги ми не попали. А коли ми були в Києві і роздруковували квитки на Експо в Дубаї, то якраз в цей павільйон Emirates неможливо було квиточки роздрукувати з Києва, а тільки там було написано, що тільки жива черга і безпосередньо на Експо. Так ми ж не попали. І Мар'яна йде, і в відео це видно. Вона ледь-ледь стримує сльози. Ми не попали, вона каже, в цей павільйон. І дитина ледь-ледь не заплакала. Ми не попали в павільйон на Експо. Зато потім, 3 березня, ми летіли на літаку Emirates і своїми очима бачили дівчат-стюардес в червоних шляпках, з червоними помадами, в красивих костюмах. В тих костюмах стюардес, який хотіла якраз приміряти Мар'яна в цьому павільйоні на Експо. А вийшло, що ми воочию своїми очами все це бачили і летіли в справжньому літаку, уже не в павільйонному, а в справжньому літаку авіаліній Emirates. Отак буває в житті, друзі, розумієте? Спогади настільки свіжі, пройшло 4 роки війни. Здавалось би, зараз нам є про що думати і чим перейматися в Україні тут. Але це наше життя, життя моєї сім'ї. Ми це пережили. І повертатися у спогадах, ти хочеш, не хочеш, ти повертаєшся в певні дні календаря, ти повертаєшся у спогадах в ті події, від яких просто моторошно, мурашки по шкірі і сльози на очах в мене будуть постійно. Сьогодні історичний день для моєї сім'ї, 3 березня, день, коли добрі люди, ми молимося за них, за цих дівчат, які посадили нас на літак і відправили безкоштовно за свій рахунок, за свої гроші, відправили 3 людей на літаку Emirates із Дубая у Варшаву. Це вчинок. Це вчинок. Тому що дівчата-українки, вони чудово розуміли, що на Батьківщині почалася війна. Друзі, зараз теж наші українці там,
Я вчора, сьогодні бачила безліч шортсів, відео від російських туристів, які, значить, в паніці. Як це так? Що, значить, дубайське ППО не витримує ніякої критики. Дрони пролітають, падають біля Бурдж-Халіфа, на Палм-Джумейрі прямо падають. Для них це диво. Вони в шорцах розказують, що вони, значить, їх масово виганяють з готелів дубайських. Так, я зараз до цього повернусь. Їх масово виганяють з готелів дубайських, що вони ночують на паркінгах, що вони ховаються від цього всього, від взривів, від всього. А тепер, друзі, увага! Чи могли ми коли-небудь про це подумати, що в Дубаї це можливо? Ніколи ми не могли подумати, що це буде в Дубаї, що це завжди настільки була захищена країна, вона була небезпечна для туризму. І раптом ось таке. Ви розумієте, що Іран наробив? І по Перській затоці скрізь така ситуація. Як ще той Єгипет не затронули, я не знаю. Але повертаюся до моменту, що туристів виганяють з готелів. Так, Емірати вони такі. І Дубай, зокрема, він такий. Тому що, коли нас тоді вигнали з готелю, це для нас був нонсенс. Тому ми знали, що наші колеги-блогери зараз тоді знаходилися в Єгипті. І один вилетів літаком, який надав Єгипет для евакуації українців у Європу. Одні блогери вилетіли, а другі блогери залишилися, і вони зараз в Єгипті. І тоді Єгипет за свій рахунок оцих наших туристів харчували, предоставили їм місця в готелях. Тобто Єгипет по-людськи ставився в цій ситуації до українських туристів. Чого не можна було сказати про Дубай. Нас виставили відразу, як тільки закінчилося наше перебування в готелі в Дубаї, нас виставили. І підібрали нас. Ви це відео подивіться, там я розказую, як ми поїхали в консульство, як нам там допомогли. Як складалися списки, і в консульство їхали наші волонтери українські, і нас волонтери забрали. Не консульство нам допомогло. Єдина була місія консульства, так, це об'єднавча. Тобто туди прибували волонтери, наші українці, які мешкали в Дубаї. І оці наші волонтери забирали людей до себе. Так, ми опинилися в центрі міста, недалеко від Бурдж-Халіфа. Ми жили в районі престижному, нас прихистили до тих пір, поки ми 3 березня не вилетіли з Дубаю. Ось така сторінка життя. Це були такі нерви, друзі. Це були такі сльози. Хто дивився той плейлист, там і сльози мої, там і нерви, там все вкладено в ці ролики. І ми, коли вже повернулися в Київ, ми стали виставляти цей Дубай. Мене ще деякі казали і писали, і клеймили, що «Ой, зараз війна, ви виставляєте Дубай». Да, ми виставляли Дубай, тому що я розуміла прекрасно, що матеріал цей я можу загубити і більше ніколи його не опублікувати. Тому ми його з квітня-травня місяця ми поступово викладали Дубай, оцей лютневий Дубай під час війни в Україні. І ще хочу вам сказати, друзі, що так само зараз виставляють російських туристів з готелів Дубаю. Вони всі в паніці. Тому що Емірати і, зокрема, Дубай – це у них улюблений напрямок туристичний. Я ще раз повторюю вам, це я говорила вже на початку відео.
Ось так. Ніхто там, готелі дорогі, ніхто там тримати в готелях не буде. Так що цікаво, що сьогодні ще на каналі Подробиці я побачила, що англомовні туристи всі в шоці, не можуть виїхати з Дубаю ніяк. Всі застрягли. Всі застрягли. Виліт скасовано. Це, мабуть, самі страшні слова, які може людина прочитати на табло в аеропорту. Виліт скасовано. Друзі, і там така інформація була, що наші даже вже натрапили на виїзд через Оман, але там баснословне бабло хочуть, щоб евакуюватися через Оман. Тобто в тому регіоні дійсно правлять гроші. І там треба великі гроші, щоб покинути територію, евакуюватися, виїхати звідти. Ви розумієте? Потрібні величезні гроші. От. І всі англомовні туристи, там взагалі стільки зараз цікавих інтерв'ю дають. От зокрема, я подивилася на каналі Подробиці. Дуже цікаво, тому що люди в шоці. І одна туристка англомовна каже, що ми ввечері з подругою, знімаємо помешкання в готелі з подругою, і, значить, нам ввечері звучить сигнал повітряної тривоги в Дубаї. Можете собі це уявити? І пишуть, негайно спустіться вниз. Каже, я в ночнушці бігла вниз, і, каже, на мене ніхто не звернув увагу. Я для всіх була як невидимка. Ви можете собі уявити цей рівень паніки, розпачу, несподіванки, що зараз тільки там робиться, в тому Дубаї. А з іншого боку, друзі, Україна втратила один із переговорних майданчиків. Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. Як буде далі, подивимось, але ви бачите, що наробилося хаос в світі який. Весь регіон близького світу палає. Я диву даюсь, як ще в Єгипті, тихо, Шарм-аль-Шейх, близько уже Ізраїль. Шарм-аль-Шейх, острів Тиран. Всі, хто були в Шарм-аль-Шейху, ви знаєте, що острів Тиран дуже гарно проглядається з району Напк в Шарм-аль-Шейху. На острові Тиран стоїть місія воєнна американська. Це американська база воєнна, яка давним-давно там стоїть на острові Тиран. Хоча формально цей острів належить Саудівській Аравії, але він от-от біля самого Напку знаходиться. Ви розумієте? То, поки що не було посягань на цю воєнну базу. Подивимося, що буде далі. Хоча ви знаєте, що Перська затока зараз проблемний який регіон. Бахрейн, Катар, всі аеропорти в стопі, всі стоять, рейси відкладені, скасовані. Весело. Ви знаєте, отакий хаос. Він був в 2020 році. Цей хаос, це відомо. Відчуття таке, знаєте, дуже відоме, тому що в 2020 році, коли почався ковід, ви знаєте, ми теж тоді, коли він починався, ми були в туристичній поїздці в Єгипті. У нас тоді були, значить, екскурсії в Каїр. Ми тоді якраз були в Каїрі на пірамідах. І на наступний день ми були в Луксорі. От у нас були дві заплановані поїздки. Каїр, піраміди, Плато Газа і Луксор. І коли ми повернулися в Київ з тої туристичної поїздки, ми повернулися в кінці лютого, а в березні уже об'явили, по-моєму, 12 березня, якщо я не плутаю, чи 6 березня.
чи 10-го. Ну, от у ті березневі дні об'явили всесвітню пандемію. Ми були вже вдома, нам повезло, що ми дісталися з Єгипту додому, ми встигли. Ми приїхали і відразу зашморг. Всі аеропорти світу стали. Стали, і вже ніхто нікуди не рухався. Світ завмер тоді. Це було 20-й рік, березень місяць. Ми в 21-му вже летіли в Єгипет. В 21-му робили оці тести на ковід і летіли знову в туристичні поїздки. І тоді мені глядачі дуже багато хто писав: ой, да ну навіщо ви такі нерви витрачаєте? Робите ті тести, нервуєте, летите, навіщо вам ці мандри під час ковіду, дочекайтеся найкращих часів. От я, наприклад, пише мені одна, друга, третя глядачка, я буду чекати, поки завершиться пандемія, і я потім буду мандрувати. Люди так і не дочекалися, тому що пандемія ще не була скасована, як уже почалася війна. Росія влаштувала нам повномасштабне вторгнення 22-й рік. І потім, коли ми були в Польщі, пандемію припинили. Тобто ми поверталися в Київ на поїзді Варшава-Київ, це був поїзд, ми поверталися вже без масок. Все, пандемія вже була скасована. І так ті люди і не дочекалися, які чекали найкращих часів. Друзі, ви знаєте, що життя доводить? Найкращих часів можна чекати все життя. І не дочекатися. Тому живіть наповну. Що я можу зараз сказати? Розгортається, ви бачите, що розгортається в світі? Ніде уже немає небезпечних зон. Ніде уже немає небезпечних місць. Немає отих стабільних небезпечних країн. То, може, треба подумати, що треба трішечки пожити. А може, встигнемо ще пожити, друзі. Це так важливо для кожного з нас. Життя у нас у кожного своє. І всі ми в Україні живемо різним життям. І ви знаєте, з чим це пов'язано. Різні райони, різні області, різні місцевості України, вони всі живуть по-різному. То якщо ще у нас є потенціал якийсь до життя, то давайте жити. Ось таке відео, ви знаєте, відео, яке просто наболіло мені в цей день, тому що, ще раз повторю, 3 березня – це історичний день для моєї сім'ї. А я на моєму каналі ділюся із глядачем своїм життям. Це мій лайфстайл. Це мій влог про життя моє і моєї сім'ї. А оскільки в житті у нас займають велике місце подорожі, то сьогодні ми з вами говорили на таку тему, яка стосується подорожуючих. І дай Бог всім нашим українцям евакуюватися з Дубаю, з Катару, з Бахрейну, з тих країн на Близькому Сході, де вони зараз знаходяться. Всім па-па і до зустрічі на каналі.